Синьо-жовті прапори, лампадки і барабани до 101-ї річниці Соборності України у столиці декілька десятків українців утворили на мосту Патона живий ланцюг як символ злуки Української та Західноукраїнської народних республік в одну державу 22 січня 1919 року. Учасники акції, загорнуті в українські прапори, з самого ранку зібралися на лівому та правому березі Дніпра перед входом на міст, а рівно о 8-й рушили назустріч один одному. Живий ланцюг на мосту Патона в Києві став традиційним. Його організовують щороку 22 січня, аби відзначити День Соборності України. Ми жили. 101-ю річницю Соборності привітав українців і президент Володимир Зеленський. У своєму відеозверненні назвав підписання акту злуки найбільш знаковою подією в історії України та здійснення мрії кращих представників українського народу. Об'єднання двох частин України в одну державу більш як 100 років тому, за словами глави держави, сьогодні вчить українців, що наша сила в єдності. Тільки разом ми сильні. В сучасному світі почуття нації єдиним цілим виникає не тільки завдяки спільним традиціям, культурі та релігії. Є ще цінності, які прийнятні для кожного куточку України. І за якими у майбутньому українців могли би ідентифікувати у кожному куточку планети.